Альмо, надіюсь, що це. Так. Окей. У нас такий принцип, ми йдемо тільки вперед. Скільки тонн тут на машині? 8,5 тонн. 8,5. Це броня, так? Да? Броня, так. Ви як водій маршрутки. Так, у мене ж 30 років водійського стажу. Дайте я, отут не тяжко пройти? Ні, там тяжко, там глибоко. Де-небудь так, щоб легше. Вон, от. А, Мосійчук, я забув, що там Мосійчук. Я хотів швидкість набрати. Давайте осюдою, да? Так? Так, можна, тільки потихеньку. Отак, осюдою, бо там же Мосійчук у нас. Отак, отак. Отак. А, отак, а ми пройдемо? Ні, ні, тут не пройдемо. Ні, тут, а куди ми пройдемо? Під ту базу. Ну дайте отак, отак. Мені вам подобається їсти, я тут скажу. Слухайте, НАТО, коли зав'яжу з політикою, піду водієм. Скуратовський біжить. Супер. Ага. Супер?